І Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Наталія, вітаємо вас. Слава Україні, вітаємо. Героям слава. У нас буквально перед вами за якийсь час включався місцевий мешканець Херсону, який сказав нам, що у них є відчуття, що після цієї жахливої терористичної операції, підриву Каховської ГЕС, інтенсивність обстрілів міста артилерійських, вона знизилася. Скажіть, будь ласка, як це все, чи справді це так, і як те, що відбулося, зараз впливає на бойові дії саме от на півдні України? Абсолютно очевидно, що інтенсивність обстрілів дійсно знизилась, тому що вода змусила ворога відтягнути свої підрозділи. За різними даними, в залежності від особливостей ландшафту, від 5 до 15 кілометрів збільшилась відстань. Відповідно, ускладнилась робота мінометних розрахунків, до прикладу. І залишається ще робота артилерії, запуски безпілотних літальних апаратів типу «Ланцет». Залишається потенціал застосування реактивних систем залпового вогню. Тому розслаблятися зовсім зарано, тим більше, що в першу ніч, коли тривала евакуаційна ситуація, Херсон все ж таки піддавався обстрілам, зокрема ті райони, які якраз активно евакуювали людей. А цієї ночі обстрілів по Херсону не було, але по інших населених пунктах правого берега ворог все ж таки намагався влучити. На щастя, постраждалих немає внаслідок цих обстрілів. Також активізувався ворог на Очаківському напрямку, намагається обстрілювати Очаківську і Куцюрубську громади, незважаючи на те, що підйом води пішов вже і переміщується акцент все ж таки ближче до моря вже. Очевидно, що і в напрямку дельти Дніпра будуть більші підтоплення. Пані Гуменюк, але чи можна вже зараз говорити про те, що ситуація буде дещо безпечнішою для Херсону? Ну, тобто відстань збільшиться і, можливо, не так часто росіяни зможуть обстрілювати обласний центр? Ну, принаймні, от якраз ця ніч була спокійною. Можливо, не всі види озброєння вони зможуть застосовувати, це очевидно, і це відповідно знизить інтенсивність обстрілів. Також робота пов'язана з нашою контрбатарейною операцією, те, що ми робимо, вона все ж таки спрямована саме на позиції ворога, ні в якому разі ні на підтоплені населені пункти, де потерпають місцеві. Незважаючи на те, що Росія намагається звинуватити, що евакуаційна ситуація лівого берега неможлива через те, що працюють сили оборони України. Насправді це абсолютно не так. Звісно, розуміємо, що необхідна евакуація, але самі росіяни на тому березі не надають допомоги місцевим. Пані Наталія, давайте перенесемося до Криму. Яка інформація у вас є з приводу того, що відбувається там внаслідок, власне, підриву Каховської ГЕС? Як реагують окупанти, які настрої? І, власне, чи вже відчувають вони, що залишилися без водопостачання? Звісно, ускладнене водопостачання посилює панічні настрої, розуміння, що Крим все ж таки залишається в пріоритетах сил оборони, що ми не відмовимося від визвольної операції в цьому напрямку. І дійсно критичної зміни в поведінці ворога і окупаційної влади там немає, але є у них і підсилено розуміння того, що ця катастрофа суттєво вплине на подальше облаштування їхнього побуту. А повідомлялося також, що велика вода накрила першу лінію оборони, яку будували росіяни. Що відомо про це? Тому що під час минулого незначного підтоплення була інформація в медіа про те, що деякі російські окупанти зустріли цю воду, прямо перебуваючи в окопах. Так, абсолютно точно повторилася і зараз ситуація. Не всі підрозділи ворога були сповіщені про майбутній розвиток подій, скажімо так. Тому що перед самим підривом окупанти заглушили зв'язок на лівому березі, побоюючись витоку інформації.
І через це навіть свої підрозділи не змогли всі сповістити. Лінія оборони, перша лінія оборони, вибудована ними у вигляді вибухових споруджень, там замінування великої площі, зараз обертається тим, що велика потужна швидкісна вода підірвала протипіхотні міни, перетворила їх на дрейфуючі, і зараз разом з рухом всього потоку вони прямують і можуть прибиватися і до правого берега, і до лівого, зіткаючись між собою, вибухають з іншими предметами, які несе вода. Тому це ситуацію ускладнює, вона досить небезпечна безпосередньо біля рівню води, де він зараз. І всім місцевим мешканцям, в тому числі правого берега, проведено інформування про небезпеку, про обережність і про заходи, які необхідно виконувати при виявленні таких предметів. Не наближатися, звісно, викликати фахівців, а у випадку, якщо спомічено рух таких предметів, сповіщати напрямок для того, щоб сили оборони могли також допомогти іншим населеним пунктам, куди несе цю небезпеку, зреагувати правильно. Пані Гуменюк, я, звісно, наступному питанні ні в якому разі не хочу, щоб ви розповіли плани Генштабу чи там командування Півдня, але ми розуміли про те, що росіяни можуть датися. Ми не вірили в це, але розуміли, що росіяни можуть датися до такого терористичного акту приблизно півроку тому, коли українська розвідка говорила про те, що гідростанція замінована. Чи в планах українських сил оборони розглядався такий варіант, і чи сильно це може вплинути на плани звільнення нашої території, тому що вже зараз повідомляється, чи принаймні аналізується, а коли зійде вода, скільки часу потрібно для того, щоб просухла земля, чи зможе туди заходити важка техніка, і чи в цілому зможуть туди заходити українські сили оборони? Зрозуміло, що шантаж техногенний, який був пов'язаний з підривом Каховської ГЕС, тривав вже довгий період, і сили оборони розглядали такі варіанти, усвідомлюючи таку небезпеку, враховували це в своїх майбутніх планах. Зрозуміло, що це вплив матиме певний, оскільки суттєво змінився ландшафт, скажімо так, майбутнього поля бою, і навіть сама лінія фронту зазнала змін, оскільки це була річка Дніпро, зараз це розливна річка і особливості підтоплених регіонів, але критичної зміни це не несе. Тому що завжди, як в правильному плануванні, завжди є варіанти розвитку подій і варіанти реагування на них. Так, пані Гуменюк, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, долучалася до нашого ефіру. Дякую.